Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Власне, звітом включенням Олександр Мороз. Він є боєць батальйону «Свободи» Нацгвардії України. Ви зараз на Бахмутському напрямку, як я розумію, яка там ситуація? Чи збільшилась інтенсивність обстрілів? Так. Ми зараз знаходимося на Бахмутському напрямку. Ситуація складна, напружена, але контрольована. Чи більше почали обстрілювати? Саме на зараз можу констатувати той факт, що наступ не посилився. Це обумовлюється тільки тим, що у орків пройшла невеличка ротація. Якщо раніше на цьому напрямку ми спостерігали до недавнього часу Вагнер, ЧВК Вагнер, які не давали спокою і лізли, безбожно лізли з усіх сторін. Зараз у них пройшла ротація, зайшли військові з Підмосков'я, це, я так розумію, кадрові військові, війська Російської Федерації, вони зараз перелаштовуються, перенастраюються, змінюють тактику. Ми працюємо, ми так само на це все реагуємо. Як змінилася ця тактика? Тактика змінилась за крайню ротацію, яка вже триває 3 місяці. Тактика змінювалась противникам дуже-дуже часто. Це були масовні обстріли артилерійські з усіх видів зброї. Це були наступи груп ДРГ, це були наступи піхоти, ті звані чмобіки, ті мобілізовані зеки і так далі. Різна була тактика. На зараз ця тактика складається в тому, що вони більше почали працювати дронами, аеророзвідка працює, їхні БПЛА зі скидами, вони намагаються виявляти нашу техніку, зосередження наших військ, спостережні пункти і так далі, і наносити артилерійські ураження. Вибачте. Ви казали про те, що раніше були вагнерівці, так, зараз кадрові військові. Яка різниця між ними? Хто з них як воює? Різниця є, вона полягає в тому, що простими словами, вагнерівці більш божевільні. Військові Російської Федерації, вони помірковані, вони навчені, вони працюють професійно, точково, злагоджено, вивірено і так далі. Раніше, це не секрет, всі казали про те, що тактика вагнерівців – це просто так закидувати м'ясом, була дуже велика кількість жертв серед ворога. Чи зараз відрізняється ця кількість ліквідованих окупантів? І кількість незначно відрізняється, тому що шалена кількість військ Російської Федерації. Шалена кількість. Тобто вони змінюють склад, але вони не змінюють кількість. Заїжджає дуже багато військових. Ми бачимо це по перехопленням, по перехватам, по даним розвідки і так далі. Величезна кількість військових заходить на цей напрямок. Вони не зменшують натиск, вони не змінюють своїх планів і воліють надію, що вони щось тут получиться. Але ми не дамо їм це зробити. Влада ще офіційно не підтвердила, що Соледар вже під контролем ворога. Хоча на це, в принципі, багато хто про це вже говорить, пише, якщо такий Соледар... Офіційно, і неофіційно зі спілкування зі своїми побратимами, зі своїми колегами зі Збройних сил, повідомляю, що на території Солідара ведуться бої. Це, звичайно, приємно чути. Надіюсь, що ми його таки відіб'ємо. Я розумію, що прогнози на війні – це річ геть непевна, але є у вас певність, що Бахмут нікому не відомо? Ми його нікому і ніколи не відомо. Це впевненість, це переконання, і це так буде. Для того ми тут. І ми все робимо все можливе, щоб так і було. Чи вистачає зараз зброї вам? Так, зброї вистачає. Зброї достатньо.
Абсолютно достатньо, якщо раніше і зі слів нашого комбата, і з певного досвіду, коли ми починали війну, звичайно, зброї не вистачало, не було досвіду праці з нею і так далі, на сьогоднішній день у нас є вже професійний досвід використання цієї зброї. Достатньо зброї вже у нас є і трофейне, і так далі, тобто вистачає її чим захищати на землю. Часто доводиться затрофеювати зброю на Бахмутському напрямку? Ну, ми намагаємося робити це якнайчастіше і використовувати будь-який шанс, момент і так далі. Я дивлюсь, ви говорите, і пара йде з роти, яка зараз температура на сході? Ну, фізична температура мінусова, але внутрішня жага і жар нас зігріває. Ну, тоді на сам кінець, який бойовий дух загалом в хлопців? На самому найвищому рівні і наші побратими, і батальйон «Свобода», і моя рота безпосередньо зараз знаходиться на передовій, зараз ми коригуємо ведення бою і так далі. На найвищому рівні. В контрнаступальні дії часто можете йти, чи все-таки більше про оборону зараз йдеться? У нас були контрнаступальні дії декілька разів. На сьогоднішній день це оборона. Це оборона пов'язана частково з тим, що недостатньо особового складу буду відвертий, тому що це війна, це втрати і так далі, і так далі. Я ще раз повторю, 3 місяці на передовій, вони, наприклад, на превеликий жаль, вдають про себе знати, і вже немає тої кількості військовослужбовців особового складу, який би дозволяв нам зараз йти в наступ. Ви тільки що сказали про втрати, а яка співвідносність втрат ворога і наших героїв? Співвідношення, чесно кажучи, на нашому напрямку дуже важко рахувати їхні втрати, але вони значно перевищують смерті наших бійців. Олександр, я дуже дякую вам за розмову. Я дуже вдячний за те, що ви бороните нашу землю. Тримайтесь, бережіть себе. Хай хлопці також себе бережуть. Ми вас чекаємо. Дякую. Дякуємо вам. Дякуємо. Про ситуацію на Бахмутському напрямку говорили з Олександром Морозом. Він є командир роти батальйону «Свободи» Нацгвардії України. Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.